знову новини у файному ранку. Продовжуємо розповідати вам про події в області. У ці хвилини на Тернопільському ставі триває бліц-турнір із риболовлі мормишкою на льоду. Розпочався півгодини тому. Проходить він у два тури, кожен з яких триватиме близько 3 годин, розповів представник Тернопільської обласної федерації риболовного спорту Андрій Скоробагатов. Іде все на вагу. Це йде, діляться 4 квадрати. Ой, 3 квадрати, відповідно, в трьох квадратах, в залежності, скільки людей заявили, скільки команд. Ось. І по одній людині вони в квадраті, в межах. Ось. Ну, відповідно, в одному квадраті буває зазвичай десь 12 чоловік. Серед з 12 чоловік, хто саме краще відловиться, а це йде, відповідно, на кілограми вилов, ось, вираховуються бали. Це він, наприклад, в зоні там перший, другий, третій. І так потім плюсуються ці бали, хто з його команди в другому і в третьому квадраті зайняв місця. І потім вже визначається таке більш арифметичне. На змаганнях відбиратимуть 5 представників від Тернопільщини на Кубок України з ловлі риби на мормишку на льоду, який відбуватиметься на Тернопільській водоймі з 1 до 3 березня. Півгодини тому волонтерка логістичного центру допомоги бійцям АТО Христина Фетіця вирушила на схід. Вона передасть військовослужбовцям автомобіль Міцубісі Паджеро, в якому везе допомогу. А це 5 тисяч вареників, 3 маскувальні сітки, 18 ящиків солодощів і продукти харчування. Збирала допомогу тиждень. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. Волонтерка логістичного центру допомоги бійцям АТО Христина Фетіця їде в бункер АЕС, де ліплять вареники бійцям. Волонтерські рейди на схід здійснює з 2014 року. Біля бункеру АЕС Христину Фетіцу зустріли волонтери. У приміщенні кухні 15 волонтерів, серед них Юлія Човган. Маю сина, маю внуків і хочу, щоб вони мали свою державу. І тому допомагаю тим хлопцям, які нас захищають. Христині Фетіці передали 25 відер, це 5 тисяч вареників. Кожен тиждень по 3-4 дня в тиждень ми приходимо. Приходимо спочатку, якби ті, що мають вільний час, це пенсіонери, хто десь може пізніше працює чи вільніше раніше. А в мене це є якби така віддушинка, знаючи про те, що той вареник з'їсть зараз в окопі той, хто нас захищає. Приватний підприємець Михайло Бегман передав військовим 300 метрів поліетиленової плівки для бліндажів. Її вантажить в автомобіль працівник фірми Юрій Карий. Останнім часом дуже часто передаємо, бо тому що така ситуація на сході. Для бліндажів, для окопів. Волонтер Христина Фетіця зібрала кошти і придбала бійцям автомобіль Mitsubishi Pajero. Основний наш вантаж – це є автомобіль, який ми придбали для підрозділу Збройних сил України. І ми його веземо, а відповідно ми вже його загружаємо, догружаємо тим, що хлопцям найнеобхідніше. Щойно забрали вареники в бункер С, йогурти, сметанку, молочну продукцію, маскувальні сітки, які Степан Гутор разом з своїми дівчатками, що разу передають, передали з Львова борщики, зубки. Це волонтерська кухня. Христина Фетіця вантажить 18 ящиків солодощів. Богдан Буденчук, Юрій Багрій. Новини. До лікарні швидкої допомоги медики доставили жінку, яку вчора о 18:05 збив автомобіль на вулиці Коновальця в Тернополі. У неї травма нижньої кінцівки. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Олена Лясковець. За словами медика, травмовані 81 рік. Загалом за добу в області лікарі швидкої 421 раз виїжджали на виклики і госпіталізували 114 людей. У Тернополі було 162 виклики і до медзакладів доставили 51 людину, каже Олена Лясковець.
Вчора о 22:25 у селі Юськівці Лановецького району загорівся житловий будинок, власником якого є 64-річний чоловік. Згорів дах і речі домашнього вжитку, повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Ярослав Скалецький. За його словами, причина загоряння – необережність під час куріння. Збитки пожежі встановлюють. І на завершення про позитивне. За добу в області у Тернополі народилося 14 дітей. В пологовому будинку, що на Васиві Сонячний, є 9 новонароджених, 4 хлопчики і 5 дівчаток, повідомила чергова медсестра Марія Іванець. І в обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста народилося 5 дітей, 3 хлопчики і 2 дівчинки, повідомила чергова акушер Тетяна Киренька. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. Усім вдалого дня і гарного настрою. До зустрічі.